Ну, кажуть, що людей тут не було, в принципі, постраждалих немає. Якийсь ніби логістичний центр чи офіси. Щось сюди впало. В принципі, людей тут ніби не було. Але і рятувальників зараз поки теж немає. Якісь іноземні журналісти приїхали. Знімаю, зараз підемо, спитаємо, що тут відбулося. Логістичний центр, офіси повністю зруйновані. Працюють іноземні журналісти з Туреччини. Дякую вам за Байрактар, хлопці. Воно все догоряє. Поруч житлові будинки, деякі вон будуються. Деякі, я так розумію, вже там люди жили. Щось постійно бахкає поруч. І, очевидь, це нещодавно трапилося. Вилітали вікна. Дуже потужний був вибух. Весь фасад фактично зруйнований, там на території пожежа. Дивіться, яке було влучання. Досі тліє, досі горить. Повністю зруйнована будівля. Що це було наразі, поки що вирядово. Турецькі колеги працюють з нами на місці. Повністю все дихати. Дихати важко. Тут дорога взагалі була вся чорна кілька. Що тут відбулося, що тут було? Наразі невідомо, але можете навіть подивитися, наскільки воно тут все палає, що аж не